26600 молодих українців поповнили цієї осені лави Збройних сил України. Зокрема, 12 слов'янських юнаків служитимуть у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді, що розташована на Дніпропетровщині. 29 жовтня вони разом із 500 солдатів строкової служби склали присягу на вірність українському народові. На урочистості запросили батьків та друзів майбутніх воїнів-десантників. Вітаю! Особовий склад призову осінь 2011 року з прийняттям військової присяги, а весь особовий склад 25-ї окремої повітряно-десантної бригади з вводом в строй молодого поповнення. Текст військової присяги короткий. Урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватися Конституції, законів України, зберігати державну і військову таємницю. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Другою частиною урочистостей у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді став показовий виступ розвідувальної роти, солдати якої виконали уявне завдання по захопленню бази терористів. Старші групи розвідників викликає основні сили та висуваються для знищення бази противника. Знищують вогневий засіб противника та знешкоджують групу бойовиків на автомобілі. Молоді десантники після складання присяги опановуватимуть ази нових військових професій. Та особливо вони очікують на стрибки з парашутом. У 25-й окремій Дніпропетровській повітряно-десантній бригаді молодих солдатів піднімуть в небо 15 листопада. І, як говорять бували воїни, саме з цього моменту молодь вважатимуть повноправними членами великої героїчної сім'ї десантників України.